шприц ковбасний вертикальний Good Food SF3VS, призначений для наповнення фаршем ковбас. Корпус виготовлений із харчової нержавної сталі. Об'єм циліндру складає 3 літри. Поршень обладнаний клапаном для випускання повітря. Має дві швидкості набивання ковбас. Нижній шток дозволяє передавати значне зусилля на поршень, щоб проштовхнути фарш крізь насадку. Горішній шток слугує для швидкого повернення циліндру у вихідне положення. Сталева гайка дозволяє швидко змінити потрібну насадку для ковбаси та надійно утримує її під час роботи. Комплектується 4 насадками з діаметрами від 16 до 38 мм, ручкою приводу механізму та запасною ущільнюючою прокладкою поршня. В основі шприця широка плита з резиновими ніжками забезпечує стійкість при роботі. Піднявши поршень у крайнє положення, циліндр легко знімається для чищення та заповнення фаршем.